Вітаю, вільні люди вільної країни. Слава Україні! Слава нашим супергероям ЗСУ. Дякуючи яким, сьогодні ми з вами на кілька годин відволічемось від новин і поринемо у світ гри The Invincible. Друга серія. Так, пані та панове, ви її чекали. Мені теж кортіло пограти. Тому, якщо ви мене чуєте, якщо все добре з картинкою, то напишіть про це і ми будемо починати. Так. Богдан, як зазвичай, заздалегідь писав, але не перший був. Так. Всім тим, хто писав ще в першій половині дня. Так. Пані та панове, привіт всім. Так, Микола Долевич, всім привіт та гарного вечора. Кипінь, вам бажаю вдалого стріму. Дякую, Миколо, вітаю тебе і дякую. Так, Михайло, вітаю. Так, все як завжди ок. Ага, гаразд. Що ж, тоді натискаємо завантажити. Продовжити евакуацію. О, тобто нам, типу, останню подію описують, да? Як цікаво. Попри те, що зонд зазнав непоправних пошкоджень, пожертвувавши собою заради Ясни, вчена вирішує вилучити електронний мозок машини. Цікаво, тобто ця подія якось, я так розумію, в подальшому вплине на те, як буде розвиватись сюжет. Капець, інтерактивний комікс, це дуже прикольно. Мені ця фішка, в принципі, ще колись сподобалась у грі The Walking Dead, там, де від твоїх рішень залежить, як далі цей комікс буде розвиватись. Да, дуже цікаво. Так, тим часом, Айскріме, чоловіче. Дякую за підтримку. Дякую за підтримку тобі. Так, немає можливості дивитись трансляцію, але першу серію подивився в записі. Гра просто топ. Гарного стріму вам. Да, гра дійсно крута. Дякую тобі за підтримку, чоловіче. Хай у тебе все буде добре. Ну що ж, маю надію, що ти в записі дивишся цю серію також. Якщо не маєш можливості в онлайні. Okay. Так. Time to get out of here. Гаразд. Ми пішли, здається, в цьому напрямку. Not good. You simply don't get a break. What is it this time? Stormfront is approaching your location. Now of all times. I know, Doctor. But please muster up a little more strength. Let's not forget that the Alliance is in the vicinity. Wait a minute. Do you have any specific expectations of me? Since I'm nearby their troops. It's hard to call them specific. We need to learn more. You're missing the most important thing, sir. We still have to save Gorski. Так, тут він нам розповість, що Горський загинув. Да, пані та панове, якщо ви це дивитесь і не можете зрозуміти, що це за гра і що відбувається, обов'язково зазирніть в перший стрім. 100%. Це треба просто, це треба прожити, так би мовити. Мені надзвичайно подобається подача, ось ця, як я вже казав, саме комікс. І пройшовши той самий комікс, ви зрозумієте краще сюжет. Тобто я не буду його переповідати прямо зараз. Так, гаразд. I'm really sorry. What? His readings... No, don't finish. That's impossible. Мені дуже не подобається взагалі, як поводиться астрогатор. Sometimes even... Щось він не договорює. 100%. Nothing. Прямо Just nothing. 100%. By the way, how are you feeling? Are you asking about? I mean the lack of your oxygen tank. Sir, how are you feeling? А нормально ми почуваємось. Що ти, в принципі, від нас хочеш, а? I'm good. Considering all factors. Crowther's warnings were clearly exaggerated. I... Oh, damn it. The storm's getting worse.
crazy. I was going to say confused. It's easy to lose your mind here. But physically I'm fine. Don't worry. Так, а що там? Ми взагалі сюди можемо? Ніт? Ніт? Схоже, що не можемо. Шкода. Так, Сергію. Доброго вечора. Олеже, вітаю, друже, вітаю. Героям слава. Слава всім, хто залучений до нашої перемоги в будь-який спосіб. Всім гарного і спокійного вечора. Смерть ворогам. Так і є, так і є. Чоловіче, тобі теж. Нехай все буде 4-5-0 і принагідно дякую тобі за службу. Як кажуть, іди в бік своєї мети. Не можеш іти, повзи, не можеш повзти. Ляж і дивись у бік своєї мети. Роби щось, те, що можеш. Так, Богдане, не зміг прийти на перші хвилини стріму через YouTube, який без оновлень не може адекватно працювати. Всім привіт, вітаю, вітаю. Зараз буду доганяти на 1,5. Ну, там не так багато ти пропустив, направду, ще. Так, астрогатор нам бреше, мені здається. Ну, принаймні він говорить не про все. Ось там машинка стоїть. Мені цікаво, ми її можемо забрати? Astrogator. I found their vehicle. The transporter. No, a rover. Ха! There isn't a living soul here. Let's go! Are you sure? Кисень. Візьми кисень, обов'язково, де-небудь знайди. Оу, трясця. Did you get it? What? But I still have to pop back outside. Check something. Time is pressing, Doctor. The storm. I know. А тут хтось стояв. Хай тобі грець, лячно. Ми ж граємо не в жахастик, я не хочу грати в жахастик. Нервова система і так ні до біса. А що тут? А, да кисень. Got it. Кисень, так, чудово. What are you talking about? I found an oxygen tank. Of course. Why didn't I think of that? Rescue kit is essential in all vehicles, even the Alliances. Так, ми знайшли балон з киснем, зараз заправимось трошки. Yes. Oh, that's what I needed. Okay. Time to hit the road. Так. Тобто ми, типу, перекачали з цього балону, я так розумію. А, не перекачали, а просто забрали його собі. Ну, супер. Що ж, тепер у нас є кисень. Гаразд. Але хто ж тут був все ж таки, а? Чи ми ще не все зробили? Та начебто все. Напевно, що просто на кермо треба навестись. Ага, ось тепер ми зможемо поїхати, так? Ну. Взаємодіяти. Що, закрити двері? Whilst traversing this planet, I'm becoming more and more convinced that what I know is not the same as what exists. What can exist. Треба порухати мишкою. Як цікаво. Disturbing. The engine started. Then what are you waiting for? Leave this cursed place. Так. Цікаво. Отже, ми знайшли машинку, на якій відчалили такі. Чи нам дадуть поїздити? Оу, точно? How are the conditions? I'm going. Please talk to me. Maybe that will calm me down. Капець, оце так. Shit! It hit the bonnet. Від Don't першого... worry. Even if it hits the rover directly, you'll come out unscathed. Yeah, the vehicle is kind of a Faraday cage. Ага. The energy will flow through the body and discharge into the ground. Everything will be fine. You'll see. Ага. Так. Хвилинку.
Від серця до сонця. Вперед до перемоги. Маленька підтримка для тебе, друже. Олеже, дякую за підтримку, чоловіче. Так. Тільки так. Я ж кажу, пані та панове, якщо можете донатити, донатьте на ЗСУ. Якщо немає такої можливості, йдіть, донатьте кров. Якщо не можете зробити це, просто підтримайте своїх близьких і рідних у нормальному, спокійному стані. Інформаційний простір теж можете, якби, українізувати різноманітно в соцмережах, ще десь. Способів мільйон. І кожен, я підкреслюю, наче крапелька, капає, і колись та скеля лусне, і буде наша перемога. Так, Man.ua, привіт, забіг на хвильку. Лайк і перегляд з мене, коментарем вже завтра. Ну що ж, тоді в записі подивишся, я так розумію, Man.ua. Шкода, що на хвильку. Так. Михайло ще раз клацнути може. Ні, там повернути треба було. Там треба було порухати мишкою. Уявляєш? Ні, гра мені подобається надзвичайно. At that time I was still a coordinator, but the crew was quite similar. Chemist, cyberneticist, a doctor, an engineer and a physicist. Simple reconnaissance mission. But there was a miscalculation and we crashed the rocket. Then we put it back together. From whatever was on hand. It's quite a machine. A true Frankenstein's monster, so to speak. Even more terrifying were the creatures we found on the surface of Eden. Oh, wait. Creatures? You are making this up, aren't you, sir? Not at all. I was indeed on a mission to Eden. However, I might have exaggerated a bit. Астрогатор розповідає якісь історії. Може сюди? А куди нам дійсно, а? Куди нам дійсно? Може і сюди. Тобто тут ми вже повністю були, да? Що виходить туди? Оу. Капець. Да, вкрай незвично і незручно. У грі так керувати машинкою. Але принаймні ми знайшли кисень і у нас є транспорт тепер. Єдине, що хто ж її там полишив? Цю машинку. Сюди. Цікаво, дуже цікаво. Капець, просто от розумієте, просто навколо все є. І все таке трошечки пошарпане, таке беушне, видно. Так, треба не розбитись, я так розумію, да? Все ж таки, це важливо. Тобто, як ми її ведемо, напевно, що важливо. Скло скафандру мокре, і скло машини мокре, видимість погана. Да, дуже класно все зроблено. Так, куди ж ми їдемо, а? Хай тобі грець. Ми ж тут не колами кружляємо. Можна було лівіше поїхати, верніше правіше, да? А ми лівий шлях обрали. Ну добре, маю надію, що він нас приведе туди, куди треба. Damn it! I'm having trouble finding the right way. You've got to head southwest. How am I supposed to know where southwest is? I don't have a compass, remember? Да, до речі, The тут city attracts компаса lightning, so немає. the fewer flashes on the horizon, the better. How far am I from the city's border? Considering how fast you're moving, if you're heading straight to the destination, as long as no structures collapse. You don't know, do you? It's not that simple. There are too many unknown variables. Покиньте місто. Містом вони називають, я так розумію, скупчення всіх цих металевих штук. Покиньте. Ну гаразд, я не проти. Лиш як? Куди нам їхати? Сюди, да?
Ні, приємно, в принципі, що є вибір. Знаєте, що гра не веде лінійно тебе. How you doing, Ясна? I'm still alive. The signal's just weak. Unfortunately, yes, but it's hardly surprising. Так, сюди ми точно не проїдемо, да? 100%. Гаразд. Отже, сюди. Так, проїзд. Ось він. Ага. Так, а тут наскільки різкий спуск? В принципі, норм, да? Дуже цікаво. I'm riding into a cave. The storm has subsided. Так, добре. Те видіння, мені здається, було для того, щоб знайти кисень. Я так розумію, що її команда допомагає їй. Можливо, да. Якщо тут є певні флешбеки з Солярісом. A Faraday cage? That's not it. I left the structures behind. It's an ordinary rock formation. Even better. You have to catch your breath eventually. Can I ask for one thing? Could you find the model number of the rover? What for? I've got an idea, but it depends on the model. Так, каже, подивитись модель ровера. Ну, ось вона. Emmett's 2001. Could that be it? Let me see. Bingo. Emmets are equipped with a black box. Please find it. Чорною скринькою обладнані? Ага. I have the box. But it's Реєстратор. all locked up. Really? You must have changed the equipment because I have no information about a key. Where did you even get a catalogue of their gear from, sir? And anyway, it doesn't matter. What should I do? 1 second. I need to think. Don't know if this can help. But the Alliance labels black boxes as data loggers. Eureka. Cable access. Look for something resembling a socket, a plug. I think I have something like that. Then you can connect to the probe's brain there. And presto. Так, розетки, Won't під'єднатись. work. These inputs are not compatible with Commonwealth plugs. From the outside, our equipment is different, but inside we have the same guts, so to speak. The cable on the back of the box should already fit. Same guts, hey? Just like with humans. Так, що виходить? Де ми маємо щось зробити? Типу під'єднати до цього? Угу, цікаво. Okay, it's in. Just a moment. Well done, Doctor. I'm receiving a signal. So, what now? You can finally rest. It'll take me a while to dig through all the records. Так, я так розумію, що це засіб зв'язку одночасно, тобто ядро, мозковий центр дрона і також засіб зв'язку з орбітою. Отже, що? The rover was connected to a base. The one from the slides. Most probably. Так, і що нам з цим робити? Так, почекай. No one is transmitting from the base. Ха, цікаво. I'd suggest you lie down. Відпочити, типу? The storm's raging. Best to sleep through the night. I'm going to sleep now. Краще відпочити, дійсно. Дісталося їй. Так. Спати. Хай буде спати. Так, Василь Васильович, вітаю, вітаю, чоловіче. Радий бачити. Not good.
Так, пані та панове, нагадую, що якщо ви ще не поставили вподобайку, то можна це зробити прямо зараз, абсолютно безкоштовно. Вподобайка, позитивний коментар, це все допомагає. Wait. Astrogator, can you explain to me what I'm hearing right now? This is a recording from the rover. The Alliance has apparently broken the encryption of our radio channel. Oh, bollocks. So what do we do? We need to change the frequency and encryption key. What's the point? As soon as you give me a new channel, they will overhear us and change it as well. Just look at the probe's brain. Olga? What's with... All you have to do is watch it closely. I'm switching now. Waiting for you to join. Oh, I see. The new frequency is... Третій, ага. Добре. Okay, the channel is active. Now the encryption key. The first 3 digits of the cipher are... Так. 3, 2, 7. Ага. Гаразд. Так, код шифрування 327. Добре. The next is... Так, не побачив. 2-1. Ще раз. 2, 1, 4. Ага, зрозумів. Цікаво, цікаво. Ясна? I'm here. Супер, супер. Ми все правильно зробили. So, how should we continue? Дуже Don't you цікаво. need more time to rest? I do. But there's no way I'm going to sleep now. Besides, nothing's stopping me anymore. The storm has subsided. All right. Let's not risk evacuating directly from the city. Should be safer outside its perimeter. I took the liberty of looking through the photos of the nearby area. Everything north and east of your location looks relatively safe. All you have to do is move away from this cluster of metal. So, should I go back to the ship? That's an odd question. Of course you should come back. Now even more than ever. Very concerned for your safety, Doctor. No need to be. I'm fine. Так, покинуто місто. Отже, астрогатор каже, що переймається за безпеку. Так, і повернути. Ха, капець, дуже подобається мені, як це налаштовано. Ми тут не вколошкаємось, там начебто урвище було таке враження. Astrogator, I think I've gone far enough. There is a vast open area in front of me. Astrogator, the city is no longer visible. We need to decide what to do next. Dragonfly, over? Are you there? Yes, please excuse me. I was in the infirmary. Is the coast clear? Yep. all Так, Good. Give me a виходимо з moment. машинки. I'm looking at the satellite images. clear. Have you checked on Koval, by any chance? Yes, among other things. And? How is he? He's stable. But? There are no buts, Doctor. You'll see him soon. Так, добре, All right, I've виходимо. got it. Sector AZ-25... Let's say AZ-2504. Please check if it's fit to land. Ой-ой, далеченько, слухайте. Like I said, it looks good. Clear opening, flat terrain. Excellent. Please go there while I prepare the lander. I'll just pack Artie inside. Так, а поїхати на цьому ми не можемо? So that's it. You're taking me to the Dragonfly. We're flying away from here for good. We have no other choice, Doctor. At this stage of the mission, we can only minimize losses. You understand that, don't you? Так, ми ж поїдемо на цьому, правда? Ясна? Так. Отже, ми можемо повернутись, або... інші варіанти. Я не хочу повертатись. Вибір! Трясця!
Причому, я так розумію, історія зовсім по-іншому буде розвиватись, залежить від того, що ми оберемо. Я б розглянула інші варіанти. Are you sure that's all we can do? Couldn't we? Don't you even think about it. About what? You didn't let me finish, sir. But I know what might be on your mind. Going back for Gorski's body, contacting the Alliance, or continuing research on your own. These are not possibilities. They're certain death. Please remember, we have just one lander left. As a commander, I must first ensure your safe return. Only then I'll send Artie with other tasks. Так, ну да, він, в принципі, правильно каже, що не хоче ризикувати. Частина команди загинула, частина команди в неналежному стані. Власне, Коваль стабільний, він сказав. Ясна теж трошечки постраждала. У них один посадковий модуль лише залишився. Шлях до бази Союзу. Ох, трясця. Вибір. До посадкової зони, до бази Союзу. Навіть не знаю. Що обираємо, пані та панове? Зараз більшість напише, я майже впевнений, що до бази Союзу, типу. Не знаю. В принципі, це невиправданий ризик, як на мене. I have a feeling we're in the dark. We have to find a way. Agreed. You should move on. That's not quite what I meant. But yeah, I probably should. Праворуч, до посадкової зони, додому. Гаразд, додому начебто більше. Ну, мені здається, це чисте самогубство було б. Їхати до бази на їхньому ж ровері, ще й непідготовленою, ще й з самою одненькою, коли їх там до сотні. I'm about to head out to the desert area. Has the lander taken off? Yes, a second ago. Threshold of 18,000. The line's breaking up. Can you hear me? Чудова машинка, слухайте, просто фантастична машинка, я б сказав. З такою нічого не страшно. Майже. What's happening? I've lost control of the lander. Do you see it? Just a sec. I have to get off. Та, годі. Ти хочеш сказати, зараз розіб'ється останній посадковий модуль? It hasn't yet pierced the cloud cover. Капець. Не жартуйте так. І що? Ось він. There it is. Oh no. Занадто швидко. Flying too fast. Занадто It's going to швидко. shatter. Yasna, status. What's the lander's condition? I don't know. All I see is a thick plume of smoke. But considering the speed it hit the ground, I I don't understand how it happened. I checked it thoroughly. It's fully functional. Couldn't have been an accident. I don't believe it. I'm gonna check what's left of it. О, останній посадковий модуль. Ну тобто нам все ж таки доведеться пхатися на базу ворогів. Це... Все, що у нас залишилося, ця маленька гарненька машинка, просто фантастика. Да, дуже сумно. Fuck! Damn it! It's... I'm done for. No. Yasna? No. Останній посадковий Calm down. модуль. Breathe. What did I hear? And for what? I saved no one. No one. Yasna, snap Да, out. That's an order. жорстока We правда. can't give up just yet. We'll find a way to get you out of there, even if it's the last thing I do. Мало є в дубі ваші накази. Цікавий варіант відповіді. We're gonna act like nothing happened and forget about my little nervous breakdown. Splendid. No, Yasna.
I'm not forgetting anything. Oh, so you'll put it in the report, sir? That's not what I meant. Капець, да. Тобто один модуль зламаний, бог знаде. Мені здається, з іншого боку міста. Другий розбився взагалі тут. Все, що залишилося, це маленька машинка. І запас кисню, напевно, що ну на добу. А далі? Повільна смерть в галюцинаціях? Трясся. Треба йти здаватися Союзу. Ну, це принаймні шанс вижити. Так. Класика, все одно поїдемо в Лігу бандюків. Ясно. Доведеться влізати на непереможному. Злітати. Ага, можливо. Так, на пошук пригод. Гаразд. Що ж. Можна було зробити це одразу. Як кажуть, щоб двічі не вставати. Does Regis 3 feel like a hot stove? Sometimes. Так, добре, поїхали назад тоді. Слухайте, дуже прикольно. Я не знаю, мені просто надзвичайно гра подобається. Причому дивіться, бачите, маленькі віконця там є внизу. Ми бачимо, як там колеса крутяться. О, дуже прикольно. Напевно, якби не вигадали мікросхеми, десь приблизно так би все це і виглядало. Ну, тобто, без мікросхем, без моніторів, LED. Так, почекайте. Не тут, да? Далі? Десь ось тут, здається, був лівий поворот. Має бути. Точно. I heard that the difference between past, present, and future is nothing but a persistent illusion. That's a quote, right? Yeah. I'm not sure why it came to mind. Розповіді про теперішнє, типу, що це всього лише мить між минулим і майбутнім. Ну, по великому рахунку, це все, що ми маємо, так. Одну мить між минулим та майбутнім. Да, слухайте, дуже прикольно виглядає. Хай йому грець. Мені здається, щоб там критики не написали, наскільки великій частині аудиторії сподобається ця забавка чи не сподобається навпаки. Гра точно буде виділятися тим, що в ній досить таки незвична подача. В принципі, їм, я маю на увазі розробникам, якраз, на мій погляд, вдалося. Що? Ясна, focus. What now? А що? Що тут? Ми не можемо далі, типу? Хвилинку, ми не туди потнулись, поки я вам тут розповідаю? Оу. Ми не туди потнулись кудись. А де ми завернули, так цікаво? Landing zone. Ми десь не там завернули, чи що? Капець, почекайте. А ну дайте я вийду. По машинці не завжди можна зорієнтуватись. Чому, я так розумію, день же ж теж не безкінечний, да? Це край мапи, в принципі. Ми десь проїхали, да? Не виконали квест на місці аварії. Серйозно? Там треба було щось виконати? А що там треба було? Забрати з модуля щось? Мені здається, взагалі ніхто не думав, що ми сюди поїдемо. Мені так здається, якщо там dead-end, так би мовити. Так ми ж оглянули місце аварії.
Хіба ні? Я начебто потицяв на все, що там було. Ну добре, давайте повернемось. Дуже цікава машинка. Цікаво, чи нам дадуть також політати. Покерувати космічним кораблем, на кшталт того, як було Deliver Us Mars. It all just takes longer than expected. I know the situation. No need to explain yourself, Doctor. We're in this together. Каже, ми в цьому разом. Та не дуже той разом, ти там на орбіті, в принципі, що, злетів та і потнувся домів. А у нас, схоже, один варіант через базу Союзу. До речі, Союз, да? Не дарма ж Станіслав Лем його як поганцем описав. Кого ж він взяв за основу до цієї фракції? Як ви думаєте, пані та панове? Так, добре, давайте ще раз тоді оглянемо місце. Status? Nothing's changed, посадки. Astrogator. Understood. Ми не можемо бігти чомусь, не знаю чому. Здається, я ж на все потицяв тут. Чи ми прям щось мали знайти ще? В книжці фракції не було, да? Так, ми тут, машинка тут. Тобто нам треба щось пошукати у посадковій зоні? Да. Червоний карлик, сонечко. Зараз, What's new? Well, nothing really. зараз At ми least not in the last 5 seconds, sir. відійдемо від машинки, і вона просто піде під пісок. Капець, ну як нам бути? Тобто, що нам тут треба знайти? Перевірте місце аварії. Добре. Ми ж щойно там були. Чи гра просто заглючила? Я бігти не можу, от в чому проблема. Чи може через те, що ми балон взяли? Ні, тут межа. Тобто воно все ж таки хоче, щоб ми вниз спустились, да? Перевірте, каже, місце аварії. Англійською вони говорять про Alliance, а не Union. Хіба? Мені здається, вони якраз про Union казали. Навіть сліди залишаються, але вони зникають згодом. Ясna? Everything's all right? Yes, yes. I just need a moment to think. Ага, As soon as you find ага. something, Somehow it still looks active. ask him what happened to the lander. Ask. But he doesn't speak. But he gives yes or no signals. Give him the analysis command. Formulate questions in such a way so that he can Ага. confirm or deny. Нам з цією штукою треба пограти. Вибух, ракета. Це була гроза. RT question analysis command. Did the lander fly into a storm? There's an error. Well, apparently he can't give a definitive answer. Something like a storm. A shade? Cloud?
Хмара. Ah, he confirmed. What does it tell us? I don't know yet. Хмара. Damn! It shorted out. І робот So, загнувся. what now? Then you must go to the Alliance camp. Та, I want to тепер- avoid it at all costs. тепер But we have нам no choice. треба. This is your only chance. Табір Альянсу. Так, кого звинуватити? Нікого не звинуватили. Ага, і тепер ми просто... Ясно. Ну, гаразд. You're approaching their coordinates. Yasna, Yes? even if you're absolutely right and this planet is to blame, that doesn't make the Alliance our allies. We must be careful when dealing with them. First, observe them from a distance, and only then take action. Так, діятиме обачно, як завжди. I will be cautious. Like always. You must understand that I have no other choice. The people of the Alliance are my last hope for help. I know, Doctor. I know. I'll let Так. you know when you cross their perimeter. Once you've crossed, hide the rover. Behind a bend, or under a ledge. Telemetry observation will be vital. Once we know the camp's weaponry situation, we'll decide what to do next. Copy that. Так, гаразд. Отже, розвідка, розвідувальна операція. І проводити її буде вчена, яка ніколи цьому не вчилась. Дуже цікаво. Сліди правильно відображаються, навіть якщо йдеш спиною, так? What was that? I've set up a warning signal. Now you're near enough that they can see the rover. В сенсі. А нам вийти чи продовжити їхати? Щось я не можу збагнути. Сховок. Ага, відкрита зона, сховок. Добре, сховаємо ровер тут. Що вони там розкопують? Ці штуки теж? Так, Okay, the rover's hidden. You've добре. yet to find a convenient hideout for yourself, from where you can see their base. Так. Якийсь сховок знайти. Оу! Some object is flying over their base. Can you tell me more? Так. Дуже цікаво. Якась повітряна куля. It's 15, 20 meters high. It has an upright silhouette. And it looks like a balloon. It could be a balloon. Комунікаційна And that вежа, я doesn't так surprise думаю. you? Not everything No. that flies needs jet engines. What markings does it have? RB1. What does it mean? It's an ID number. Denotes an advanced scout balloon. How far from you is it? Around 400. Not as far as I would like it to be. Might have you within camera range. Цікаво. Ну, в принципі, логічно. Така штука. Єдине, що вона мала б бути прив'язана до землі, щоб її не зносило вітром. Тому що вітри ж тут все ж таки є. Цікаво, да. Спосіб спостереження досить таки винахідливо. І практично. І практично також. Oh, shit. I think I'm too far away. I headed... It's a field base. Multi-module. For about several dozen people. Rather well equipped. They have a second antimat. As if the first one wasn't enough. Is it active? Probably not, but Proton alone knows. Так. There's lots of transporters here. I'm not surprised. Missions with a large crew, transport modules were an integral part of the field camp. Remind me, how many crew members were they supposed to send on the Invincible? Over 100. Great. What about people? Can you see anyone?
Not yet. Maybe they're hiding in modules. Most of them for sure, but I'd be surprised if they didn't assign anyone to guard duty. I see someone. Just one? For now, yes. Is that all? I think so. Then please keep going. You can assume that their equipment has already detected your presence. Or it will soon enough. There's no point in further postponing the inevitable. Still, I'm glad that I stopped. Так, I отже, feel нам better треба на knowing that їхню there's no базу, але heavily як, armed military waiting for me there. як ми це можемо Me too, зробити? Doctor. Me too. Оу, оу. Так, зонд. Too bad I don't have a white flag. Так, гаразд. Отже, нас підберуть, я так розумію. Ну, а який варіант? Померти на планеті? Така собі історія. Нічого собі вони машинерію завезли. Хай йому грець. We'll most likely lose contact soon. So let me be clear. It won't be easy to gain their trust. Things can go wrong, even if you can prove that you came to them of your own free will. If there's an escalation, remember one thing. I'll do everything in my power to negotiate your safe return to the Commonwealth. Worst case scenario, we'll opt for a prisoner exchange. Until then, please cooperate with them. And during the interrogation, don't resist. Astrobiologists generally do not possess information that's sensitive to the Commonwealth. At worst, you'll give away the details of our last mission. Of course, it'd be better if that didn't happen. But I know their methods of interrogation, and in all fairness... Hang on, sir. What exchange? I'm not a spy. I'm a scientist. I'm afraid that doesn't change anything. You want information about Regis III. For that reason alone, they might consider you a spy. But what kind of spy exposes themselves to direct questions? A desperate one, Doctor. Капець. Отже, йдемо здаватись. Гаразд. Так, гра супер, вже пройшов її. Не витримую не спойлерити, тому, мабуть, піду не я далі. Ага, Сергію, ну гаразд, гаразд. Всім гарного перегляду. Дякую, дякую. Да, без спойлерів. Краще не спойлерити. Щоб не зіпсувати задоволення. If that's all, sir, shouldn't we cut the line? No. Better to continue our communication for as long as possible. Prove that you voluntarily surrendered yourself. Their jammers will interrupt us sooner or later anyway. Так, отже, нам тут треба перейти водичку, я так розумію, да? Чи щоб це не було, яка б це не була рідина, і ось тут, я так розумію, піднятись, да? Так, чи де воно? Ось тут. Так, в принципі, розумна історія. Якщо планета з атмосферою, чому б не запустити таку повітряну кульку? Дуже зручно. Так, і ми виходимо прямо до робота, да? Інших варіантів немає? Чи може підемо до житлових How модулів? odd. What? There's no one here. Нікого Nobody. немає. Нікого. Impossible. Even if there aren't many of them in the camp, someone would have noticed you. I'm not blind, sir. There's really no one here. Оу. Could be some kind of I'm going. What have I got to lose anyway? your life, Doctor. Цікаво. Дуже цікаво. Тобто, може, з ними теж щось таке трапилося? Що ця планета робить взагалі? I'm going in. Clear. For now. I can't hear anyone either. Ха. Цікаві місцинки. Такі собі цілі модулі, я так розумію, да? Тут керування. Ось тут керування. Ага. І тут також. Цікаво. І одразу готова місцинка під
сон і побут. Але все якось дуже розкидано. Раціони, їх би треба було б взяти, ні? Чорна діра. Підсумок щоквартального дослідження. Емпіричне дослідження і симуляції, проведені за останній квартал, привели нашу команду до наступних висновків. Будь-який тип матерії може стати чорною дірою. Чорна діра може захоплювати світло, використовуючи силу гравітації. Ми підтримуємо тезу, що існування такого об'єкта, як чорна діра, є наслідком загальної теорії відносності. Чорна діра може поглинати зірки навіть завбільшки з Сонця. Ну, Сонце, направду ж, не така вже й велика зірка. Поглинання зірки, або, іншими словами, анігіляція зірки супроводжується спалахом матерії, що виригається зсередини чорної діри. Ділянка посиленої перевірки. Протягом найближчих років предметом нашого посиленого дослідження стане сингулярність. Маленька точка велетенської маси присутня всередині кожної чорної діри. На думку нашої команди, це місце, де порушуються всі закони фізики. Ну так, сингулярність дуже цікаво. Ну, гаразд, але цю інформацію ми з вами знаємо про чорну діру. Можливо, в 64-му році це було неочевидно. Дуже цікаво. Де всі, а? Де люди взагалі? Це пункт зв'язку, судячи з усього. Ха. This Чорна діра. mission drags on so much. Sometimes I think you're gonna take off without me, sir. Цигарки. Don't count on it, Doctor. Ще одна нотатка. Так. Смерть Сонця, виправлення статті. Редакторові X, відповідальному за скандальну статтю, що поплюжить моє добре ім'я і променшує мої наукові досягнення. Люб'язно прошу внести виправлення до опублікованого цьогоріч статті «Смерть Сонця», прогнози вченого на сторінках 9 і 10 5-го номера науково-періодичного видання «Юний астрофізик». Хай тобі грець. Так. Пум-пум-пум-пум-пум-пум-пум. Дуже багато інформації. Я думаю, ви на паузі зможете прочитати. Я не певен, чи нам це дає щось, бодай щось цікаве. Так. Ще один, да? І туди є прохід, і туди є прохід. I'm at the central module. In the Центральний headquarters. модуль. You walked in, just like that. Yeah? The doors were open. А як так? Unbelievable, just unbelievable. Двері відкриті. Дійсно, неймовірно. Так, мапа. I have a record of their mission. Each step, location, units, including dates. I'm all ears. Так. Day 0, landing place. Their main ships in sector AQ-28. The Invincible? What? They didn't move it? Seems so. I'll try to track it down. Please tell me what else is in there. Так, отже, ми знайшли Непереможного. Ми знаємо, де він приземлений. А де команда? Що взагалі відбувається, а? Експедиція до океану. Like us, they became interested in the ocean. They got there on the 7th day. Quite late. Guess they weren't in a hurry. Так, на 7-й день вони відвідали океан. Далі. Before setting up this base, they were stationed not far from here, but seemed very determined to reach this area. They dug a vast system of tunnels When did they finally get here? on the 15th day of the mission. А як так може бути? Начебто ж повідомлення було, що вони мали прибути через 2 тижні. І це було вчора. А тепер виходить, що на 15-й день вони заснували першу польову базу. Тобто вони, як мінімум, 2 тижні вже тут. Це що, гра з часом? Розкопки.
They conducted research and during excavations found, you won't guess, metal structures. So we had no chance to outrun them. Yeah. And they were already at an advanced stage of works when we were still in orbit. Отакої. Тобто вони були попереду і також знайшли ці металеві конструкції. Капець. Як заплутано. In the end, they sent a convoy to a neighboring sector. So that was their last move. Well, there's no information about their return. Maybe I'll find them there. Highly probable. Do you know what the current day of their mission is? They left on the 25th day. That's all I know. Well, I can't back out now. I have to follow them. Well, it's your decision. Although I admit I'm also starting to wonder what you'll find. People, Astrogator. They must be somewhere. I'm sending a satellite. Soon I'll have an image of the area where the ship landed. We'll see if the Invincible's still there. I'll continue to search their base. Так, дуже цікаво. Дуже цікаво. Де ж люди всі, а? Цей слайд ні про що, да? Він нам не потрібен. На його бере і далі кладе. Ну, гаразд, а тут? On the 24th day, they sent a convoy north to the sector. Oh, to the sector where I found Gorski. You suspect they went after him, having detected his signal? Oh, surely they could detect him. They could have detected all of us. But would they really do something about it? Well, for some reason they left their base. I'm assuming that has something to do with it. Astrogator, this doesn't make any sense. You can't just wrap up the whole operation. Anyway, the first thing they would take were vehicles and equipment. Only the people are missing here. Так, до речі, вона правильно каже, немає сенсу в тому, що відбувається. Ну, тобто, спорядження, транспортні засоби, все ж тут. Людей немає. Що я ще не бачу? Чи ми можемо виходити? Ага, можемо. Ось таким чином, да? Дуже цікаво, дуже цікаво. Так. Сповіщення. They've got a device for intercepting alarm signals. There isn't much of it. Single record. He's dead. Poor guy. Waited for over a day. Until his heart couldn't take it anymore. Interesting. Coordinates changed... upwards. Дуже цікаво, хтось загинув, але координати його місцезнаходження продовжили змінюватись, причому змінювались вверх. 1, 8, 5, 6, 1. 754. Yeah, it's Gorski. I'm sorry. How is it possible? You said... You lied to me. Yes, I had to. My oxygen bought him time, and for what? He only suffered longer. Why didn't you let me turn back for him? Please understand that sometimes I have to make difficult calls. I'm not supposed to burden my subordinates with such decisions. Трясця. Підсвінок. Fuck! You let him die! My job as a commander was to weigh your odds against the risks. Gorski was already in a critical condition, and you'd have had to go back through the collapsed ruins. So it's better to abandon him? No, I planned to send the lander for him once you were back on Dragonfly. If I had known, I would have told you to do it right away. Now you condemned us both. No, Yasna, you still don't... Oh, shut up, Novik! Трясця, ох і... я так і знав, що буде підстава. Горський був живий. Він сказав, що Горський загинув, але він був живий, направду. І нам треба було за ним повертатися, не їхати від руїн. А потім він загинув. Ну, звичайно, він був вже в критичному стані. Трясця, Новік, ну ти сволота. Капець, що тут? One more thing.
I realize we still need to work together. So, I'll submit my reports as usual. But that doesn't mean everything's fine. Understood, Doctor. I appreciate your professionalism. Several units can be controlled from here. I wonder which... Що має змінюватись? Що має змінюватись? Що нам треба переключити, а? Взаємодіяти. Можна піднятись наверх, але чим це керує? Більш нічого ми не можемо. Екран. I got the feed. But I can't get it to move. It's got a weak signal. Must be too far away. Тобто нам треба один з дронів, я так розумію, треба до його камери під'єднатися. Але який з них? Може цей? Damn. Взагалі не One's працює. unavailable. Probably out of reach, or they took it. Добре, як щодо третього? A view from above. It's a flying probe. I'm betting it's the one that detected my presence. Can you extract data from it? Sure. Never too much data. Especially in the current situation. I just need to find a place to land it. Так, спуск Q. Можна і тут, в принципі, чому би і ні. Ми майже... Я думаю, ми десь тут знаходимося, да? Місце приземлення. Добре. Майже ідеально. Probe on the ground. Time to get into the records. Так. Гаразд. Що, ми більш нічого тут не можемо? Інші, можливо, ще також. Четвертий. Нічого. Так, п'ятий. Якась детективна історія виходить. Тобто люди зникають, а механізми залишаються просто, ну, якби в спокої, можна сказати, не тронутими навіть. Як це має працювати, а? I'm entering the next module. I guess it's a biolab. Почекайте, почекайте, там зверху ще щось було. Добре, а де ми посадили зонд? Чи зверху ж є? Ага. Це інший, який чомусь не працює, він просто крутиться. А де ми посадили той? Ага, ось тут, да? Тобто нам сюди і далі ми вийдемо до зонда. Гаразд. Дуже цікаве обладнання. Ха-ха, хай йому грець. Гаразд. Так. Як нам? Так? Як нам вниз спуститись? Невже ми не зможемо вниз спуститись тепер? My legs feel really heavy. Give yourself a moment to rest, Doctor. You certainly deserve it. Так. Г'юстон, у нас проблема. Як тут вийти? Чи ми, може, маємо щось побачити тут?
Ага. Ми вимкнули поле. Оу. Дуже цікаво. Добре. Force field's down. I opened the passage. We can follow the convoy route now. When you're ready, Doctor. Так, нам на початку ось сюди, здається, One да? more minute, and our satellite will be over the ship. Так, They had the лабораторія. opportunity to study organisms preserved in the ocean. Oh, we're lucky. Clouds are low. Так. They've discovered, Let me guess. Fishes similar to those on Earth. yeah, very similar. Unfortunately, the ship's not here. Neither there or... Зразок риби. Типу, Are you ми still looking? з собою забрали його, да? Not here either. Дуже цікаво. Bingo. Yes? Found it. They're still on the planet. Didn't fly away. Good to know. Thank you. Так, отже, непереможний все ще на планеті. Apart from one, I've never seen anything like this. They discovered a new organ. Even managed to run some tests already. According to their conclusions, Yes? it detects electromagnetic waves. In order to develop such an organ, they must have had a strong external stimulus. They detect the waves to survive. Оу, як цікаво. У риб є додатковий орган, на відміну від тих, які є на Землі. Він виявляє електромагнітні хвилі. І, судячи з усього, він дозволяє рибам виживати таким чином. Тобто вони виявляють електромагнітні хвилі, тікають від них і виживають. It started rotting. It? The fish. In a bacteria-free environment. How so? All living organisms serve as breeding grounds for bacteria. And there were both fish and humans in here. Так, гаразд. Контейнери. No longer alive. Все? Більш нічого? Дуже цікаво. Отже, що виходить? Життя на сушу не вийшло. Щось тут вбиває все живе. Власне, люди не дарма зникають, я так розумію. Трясця. Ось там стоїть зонд. Ось там стоїть, до речі, робот. Ровер стоїть. Так, а що тут? Still, nothing. Нікого немає. Капець. Як так? Тут нічого нам не світить. It Цікаво. looks like a geology lab. Лабораторія геології. Угу. Так. The range of their ground measurements covers a much wider area. To my eye, it seems they use advanced sonar. What they dug up here stretches for tens of kilometers. What do you mean? What's in the ground, Doctor? Metal deposits. Those structures. We still don't know where they came from. In such a peculiar form. Дуже цікаво. Судячи з усього, вони якийсь потужний локатор використовували для того, щоб досліджувати ці підземні металеві конструкції. Unbelievable. Not only do we know nothing about their origin, but the arrangement of these deposits is sort of puzzling. A ring system with a distinct center. І судячи з усього, вся ця структура має центр, тобто кільцями розходиться навколо якогось центру. The center of it is in under the city. Huh. The one I escaped from. So their presence there had nothing to do with us. Looks like it. Did they determine the entity's function? Origin? Anything? Well, it's hard to say. There's nothing here about it. Дуже дивно. Тобто вони так і не дослідили, власне, що це за структури. This base stands on the outer ring.
Ця база знаходиться на зовнішньому кільці. Цікаво. They conducted a soil survey 500 meters deep. Oh, that's a big piece of history, so to speak. What did they find? Так, вони на 500 футів під землю, судячи з усього дослідження ґрунту, зробили. Millions of years ago, life was abundant on the planet. That would match our assumptions. Yeah. Subdelta 92 class planets have very favorable conditions for the development of a biosphere. So what happened? Did they draw any conclusions? Вибух над новою. Оу, тобто все було знищено над новою. According to them, the extinction of life was caused by a supernova explosion. The ground activity does not indicate... It happened long ago, longer than we anticipated. They've dated this event to 10 million years ago. Only this one? The supposed end of Lyran's civilization. Well, that's never been proven. There was practically no trace of them. All right. What happened after? Відродження життя. Life was slowly recovering, but never returned to the pre-supernova peak. Not enough time? No. At first it developed quickly, but then slowed down and declined. Because another disaster? Родовище металу. Тобто життя почало потихеньку відновлюватись, але далі чомусь знову почало занепадати. Astrogator, the change in the biosphere development curve coincides with the occurrence of ferruginous clays. This whole metal contraption. Do I understand correctly? Yes. I don't know what that has to do with it, though. Metals are really not that dangerous. The radioactive deposits marked here are not a definitive obstacle for life either. The biosphere has the ability to perfectly adapt, develop defense mechanisms, and fight back effectively. Well, unless the planet is hit by a supernova wave. Yes. Such sudden events leave no time for adaptation. Дуже цікаво. Тобто, коли почали з'являтися ці металеві конструкції, життя почало занепадати. Зменшення кількості металу. Even if we assume that these metals were lethal to organic life, that extinction shouldn't last forever. And yet, life never again developed beyond the waters. Does this mean another dominator has appeared on the land? Or one that leaves no trace behind? Therein lies the rub. The Alliance have conducted a great deal of research. That they haven't found a logical explanation for this phenomenon is, to put it mildly, disturbing. Clearly, we're dealing with something beyond our comprehension. And I mean human comprehension in general. Дуже цікаво. Тобто, щось не дало розвинутись життю знову на суходолі. І воно залишилося тільки у воді. Причому у воді навіть риби розвинули спеціальний орган додатковий. Місцевий зріз. One of these diagrams shows a geological cross-section. As suspected, it's all metal below the surface, of relatively thin layers of rock. But compared to the rest of the continent, the deposits in this region are significantly younger. Гра збережена. Що ж тут відбулося? Хай тобі грець. Тобто поклади в цій частині континенту набагато молодші за всі інші. Капець, геологічна лабораторія. Так, звідти ми прийшли. Що виходить? Тут? Нічого більше? Судячи з усього, нічого. Гаразд, давайте до зондів вийдемо. First images from this area. If it's been flying long enough, it may store important information. Так, отже, зонд патрулював тут досить таки давно. Має бути якась інформація цікава. Ага, це він засняв нас. Ровер наш. Знову ж таки ровер. Unfortunately, apart from my arrival,
The probe didn't record much. So it's been flying only recently. I think so. Отже, його нещодавно запустили. Таке припущення є. Так, ми, напевно, що бачили ось цього андроїда, який щось ніс. Що з людьми сталося? Трясця. Як дивно. Тут нічого. Тут, може, щось є? Ніт? Робот? The silhouette I saw. Yes? It's just a robot. Чи він робочий, чи не дуже? Застиг. Щось ніс, та й застиг. Що він ніс? Капець. Дуже цікаві машинки. Капець. Так, це ми вже виходимо за базу, да? Що ж ми ще на базі можемо знайти? Ну, теоретично ровер, на якому можемо далі поїхати назад, але все ж таки. Невже це все? Ну, в сенсі не назад, а кудись далі. Але невже це все, що ми можемо знайти на базі? Взагалі нікого. Капець. Так, дивно. One step at a time, Ясна. One step at a time. Понад 100 людей і нікого нема. Просто порожні казарми. Ну. Неймовірно. Ну добре, ми не були ще тут. Але я дійсно не розумію, що ще ми тут можемо знайти. Ага, а сюди не влізеш? Ніт? Судячи з усього, ніт. Да, гаразд, я так розумію, нам треба просто слідувати тепер за тією експедицією, за тим конвоєм. Давайте ще раз продивимося, чи всюди ми побували. Ясна, focus. What now? Тут ми не пройдемо. Так, а присісти? Ні, не дає нам пройти. Да, якось не дуже комфортно, прямо кажучи. Гаразд, тоді їдемо за тим конвоєм. Я так розумію, тут нам більш нічого не лишається. Так. Прям як фільм Стівена Кінга «Лангольєри». Там, здається, трошечки все по-іншому було все ж таки. Ну, погнали, що ж. Тепер ми можемо їхати за тим конвоєм, принаймні. Силове поле, яке зліва нам перешкоджало просуванню, ми відключили. I should move. Oh, there's no time. Так, просто так би вони не кинули точно свій табір. 100% не кинули б. Так, куди нам? В цьому напрямку. Да, шлях конвою. Ну, гаразд, поїхали. Тоді по шляху конвою. I'm leaving the base. Going after the convoy. Полюбасу та експедиція врахувала, що тут має відбутися повтор тої смертельної події, і пішли ховатись десь.
Не знаю, чи вони пішли десь ховатись. Так, нам в цей бік. Legs become too heavy, hands become too weary. Down you go, oh bright sun. The night is not that scary. Hide behind the dark woods while we're running barefoot. Так, нам сюди. Сюди ж, правильно? Так, бачите, цікава людина, власне. Ясна. Наспівувати пісеньки любить. Так. Чи може правильно казати Ясна? Величезний копач. Ой-ой. Well, I've got to the place where they were digging. It's hard to miss. They set up a huge machine at the center. It must weigh hundreds of, no, thousands of tons. The ship that brought all of this must be... Gigantic, yes. The Invincible surpasses any of our units, even the largest orbital stations. In my opinion, it's a bit excessive. Oh, well, for me it's quite impressive. That was exactly their goal, to impress. Such giants aren't very practical, though. I would even say that the larger the ship, the bigger the problems. Так, об'єкт. Interesting. They found a sizable object deep underground. It stands out from the rest. It's not a part of the structures, but rather an independent, autonomous machine. Also metal. Yes. Хай тобі So, грець. a robot? Or something else that finally looks familiar? Well, it looks a lot more like a robot than the other structures. The excavator has a massive work area. They had photos of the site in the database, taken before they started digging. It's unrecognizable. Inside, there's a structure. Yes, a metal one. Similar to the ones on the surface. But these are completely hidden underground. According to the schemes from the geological unit, metal can be found in every part of this area. Фантастика, який же ж він здоровенний. Причому це щось таке незвичне. Тобто, ну, наскільки може бути незвичне щось на цій планеті. Тобто, це ядро чогось? Чи мозок, серце? Що воно таке? Трясся. There's also a couple of smaller cranes here. In comparison to the Colossus, they look like it's pups. Yes, I got it. They have big machines. Bigger than ours. Да, експедиція головних героїв, м'яко кажучи, ні про що, порівняно з таким розмахом. Капець. Так, гаразд. Єдине, що мені не дає спокою, як же вони тут опинилися раніше? Яким чином? Вони ж мали пробути після. Чи ми якусь подію спровокуємо? Ясно, да, все ж таки? Ага. Лем поляк, в них наголос на передостанній склад. Ага, зрозумів тебе. Так, нам сюди, да? Нам сюди, нам How вгору. far to that convoy? Oh, not far. Even if I make a few stops, it won't take long. Фантастика, просто фантастика. Оце вони не придумали. Цікаво, що вона другу добу в скафандрі жодного разу попісяти не сходила ще. Не знаю, чи ви звертаєте увагу на такі деталі, коли дивитесь кіно або граєте у забавки, які типу реалістичні. Хоча, почекайте, може поки були ці затемнення, да?
Може там перед сном. Так. Astrogator, I've already covered most of the convoy route. I'm entering a more enclosed area. A ravine, to be precise. I see. Can I count on a tactical report? Of Цікаво. course, a simple analysis of the situation won't hurt anyone. That's for sure. Спостережний пункт. Що воно таке? Аналіз ситуації. Як нам туди... Ага, ось так. Збереження. Сплануйте шлях. The road Місце ahead leads straight to where the призначення. convoy was heading. Well then, what are you waiting for? Any doubts? No, I don't. I still think we have to go there. If they're not in the base, they must be somewhere, damn it. So, what's on your mind? I can just drive in there, straight to the convoy. Or try and take a side path to remain unnoticed until the very last moment. Bold assumption. Could be an unnecessary detour. I leave that to your judgment, though. It's your call, Ясна. Так, трохи обачність не завадить. Ну, власне, обачність не завадить, звичайно. All right, I'll try to get there via the side path. Що ж тут відбувається? Хай йому грець. Як цей камінчик там тримається? Просто фантастика. Так, гаразд. Маленькі гарненькі машинки рятують життя. Так, іде нам на той боковий шлях повертати, десь тут. Де він? Точно десь тут. Хай тобі грається. I'm still here, if you're wondering, sir. А що не так? It Ми all не мож... just Чому ми не можемо заїхати? takes longer than expected. Чи нам пішки туди треба No need їхати? to explain yourself, Doctor. Чекайте, нам пішки We're туди in this треба? together. Типу боковий шлях це пішки означає, да? Судячи з усього так. Ну, що ж, машинка, дякую за все. Красиво. Майже гарно. Якби ще люди не зникали, взагалі б було чудово. Status? Nothing's changed, Astrogator. Understood. Ах, Новік, подлюка ти подлюка, а? Покинув Горського. Горський фактично загинув через нього. Так би хто зна, може і вижив би. Да, з іншого боку, Ясна могла б загинути теж. Ого. The radiation level is rising rapidly. Ясna, be careful of radiation, of other people. Just watch yourself. Ха. Considering the radioactive environment,
I assume the probability of finding people here is close to zero. Що це? And mine well indicates something quite the opposite. Wow. Human technology equals radiation, after all. I found a way to the convoy. What might interest you, sir, is that it appears to be a mechanically drilled tunnel. Circular, precise. I'm more curious about what's on the other end. Although curious might not be quite the right word. Воу. Yasna, you alright? Воу. Бум. Yes, Капець. I am. Oh, shit. They're close. At least one. There's not a soul. I don't see anyone. О, трясця. Oh, no. Astrogator. They're dead. So you found someone. Капець. After seeing their base, I had a feeling it might end like this. Still, I wonder, what were they looking for? Was Що it вони that they дійсно... killed? Що вони дійсно What the шукали? Капець, тунелі, тунелі. Що вони шукали? Found the antimat. It looks damaged, but its log may still be intact. Copy that. Proceed. Так, номер антимату записали. Де там його модулі? Okay. I'm getting into the antimat's recorder. Так. Так. Я вже знаю, як це робиться. Що ти нам покажеш, а? Що ти бачив взагалі? Що відбувається, трясця, а? They were preparing for departure. Так, готувались до відправки, The convoy's вирушили. heading somewhere. They're getting close to where I am now. Так, рухались каньйоном, They're here. дістались Sending a сюди probe. і відправили зонд. It's hard for them to reach the site. That's why they're trying to get there from above. Так, They're tunneling their way through. зробили With a beam of прохід antimatter. за допомогою гармати з Looks like they антиматерії. found whatever they were looking for in that ominous tunnel. Of course. Don't jump to conclusions, Doc. Щось знайшли і завантажили. Дуже цікаво. Those containers ended up in one of the transporters. I wonder if it's still nearby. Huh. Shame. The transport's leaving. Ага, транспорти виїхали. Тобто вони щось знайшли, завантажили в контейнери, верніше в транспорти. Поклали в контейнери, завантажили в транспорти, і транспорти виїхали. Але куди? Так, Something's going on. щось далі відбувається не так. One man's trying to draw the attention of the others to... I have no idea what's beyond the frame. Хтось намагається звернути увагу інших. One of them is staring with concern at an instrument. Some sort of meter. Хтось з якимось вимірювачем стоїть і занепокоєний начебто. А ще один шолом знімає? The photo is such poor quality. You can clearly see the fear on his face. Measurements are also strange. The electromagnetic field is in the upper range. That's a recurring factor, which explains nothing, really. We're going in circles instead of getting you off this planet. Але знову ж таки, Is there anything actually helpful in those photos? виходить, що перед тим, як було зроблено цей знімок, показники електромагнітного поля почали рости. Тут тупо щось пов'язано з електромагнітним полем. Don't you want to know what happened, sir? I do. If my crew was safe and sound, I'd gladly investigate it myself. Explaining this mystery would not only expand our knowledge, but also bring us honor and glory. Not to mention the exposure of the Alliance's incompetence. At the moment, though, I have other priorities, Doctor. Так, що далі? Next slide. People rushing out of the tunnel, running from whatever's in there. But are we still considering whether you should go Люди inside? виходять з I admit it's all тунелю, very тікаючи intriguing, від but чогось. also too risky. What I'm trying to say is, I fear for your safety, Yasna. Ці малюнки, це до біса стильно. Та, погоджуюсь, воно так додає колориту. Дуже прикольно.
Так, що ж це може їх налякати так? Дякую за турботу, але не варто, є здатне про себе подбати. Ну, давайте скажемо, здатна подбати, напевно. Spare me your concern, sir. I'm not a child. I'll be fine. Так, що далі? One of the Oh. antimats has fired straight into the tunnel. And? What happened next? Одна з антигармат зробила постріл безпосередньо в тунель. Що далі? There's nothing else. Більш нічого. Тільки пітьма. Can't you see what he was aiming for? The machine's objective has changed. Що? Змінилась мета у машини? There's a bunch of unidentified targets. It has trouble recognizing any of the 9,999 objects. The counter reached its limit, I guess. Sounds like a major fault in the circuitry. Combine that with tremendous firepower and it means big trouble. Дуже цікаво. Отже, він не зміг прицілитись, тобто не зміг розпізнати об'єкти, по яких стріляв. Так, Total panic. почалася паніка. Everyone's trying to escape. Всі намагаються втекти. There's also a second antimat. It's shooting into the air. Unbelievable. Другий антимат стріляє у повітря. Капець, що ж відбулося? Locator. The antimat's new objective is to eliminate, instead of protecting. What happens next? Оу, і антимат почав знищувати людей. У нього змінилась чомусь мета. The second antimat. That's what destroyed it. People are frozen with fear. They don't know what to do. Один з антиматів знищив другий антимат. Люди заклякли від шоку. І, It's firing directly at the crew. і далі він почав стріляти по людях. Трясця. Shooting them. One Жесть. by one. Жесть. Просто розстрілювати. Someone hid behind a rock. How do you know? This antimat has thermal imagery. Хтось заховався за каменем. Так, що далі? І Hiding він... from it made no difference. Ага, але він все одно знищив. Так. Хтось здатись One хотів. man has raised his hands in surrender. Хтось хотів здатись, і той же самий результат, да? Ні. If only a machine could take pity on him. With a proper programming, it could recognize such gestures, but it could never feel compassion. No. Його теж знищили. Killed him. Oh, Капець. fuck. Ясна? The last photo is from a few moments ago. О-оу. I'm on it. Bloody hell, so it's not dead after all. The machine that massacred the Alliance is still operational, and it could target you at any moment. О-оу. Let's hope not. Perhaps it's best to hope. While moving away, Так. if that's all, What about that tunnel? right. Капець. Піду розвідую, я не чую заперечень. Як же так? I'm not hearing you object, sir. Go ahead, Ясна. I know you'll do it anyway. Тунель. Тобто. Капець, цей антимат. Цей антимат намагався щось знищити в тунелі. Причому у нього лічильник цілий збився. Верніше не збився, а досяг ліміту. 9999 цілей він бачив там. Трясця. Далі цей почав стріляти в повітря. І потім у нього мета змінилась. Замість захисту знищити. І він знищив всіх, хто тут був. Що відбувається? Капець. Ще один хлоп. Хофман. Чи Хофман. Так, здається, Хофман. Там хто був? Капець. Status? What's new? Well, nothing really. At least not in the last 5 seconds, sir. Right.
Thank you. Німке. Не знаю, як правильно це прочитати. Німке. Щось таке. Капець. То що, в тунель? Неймовірно. Просто неймовірно. Маг 03. Так. Ми все це... Немке. Точно. А це Хоффман. Угу. Можливо, ця інформація якось нам в подальшому допоможе. Гаразд, давайте занурюватись. Я все одно думаю, що це, скорше за все, якісь роботи все це наробили. Чомусь мені так здається. I can hear a rhythmic, metallic sound coming from beyond the tunnel. Something still active. Take your time, Yasna. Keep rushing. I can't hear. I don't understand you, sir. The audio's breaking up. It's not unexpected. You are in the room. I'll get back to you once I reach the end. Understood. It's an Oh. octan. Coming at me. Huh. Carrying something. Щось несе. I got out. Well, inside a cave. Yasna, can you hear me? Over. Copy that. Що відбувається? I don't feel too. Ага. My Знову head feels ці... like it's bursting from pressure. Знову ці рослинки. Breathe, Yasna. You need to rest. Знову ці рослинки. Що тут відбулося? No. Він несе I'm better контейнер. Звідки він його несе і куди він Can його you tell me несе? what's in there? Seems like this robot started a task and then got stuck in a loop. А, він колами ходить. Carrying boxes. It took one but never left. And why do you think it's stuck? Well, it goes in circles, using the same path. Він ходить колами, реально. Так. А що в контейнерах? Ми можемо глянути? Що вони збирали? Ці рослинки чи що? This place is full of metal bushes. Same as the ones before. Well, the lower parts of the bushes are, how to put it, fruitless. So the Alliance came to pick the fruits. Вони зібрали якісь плоди з цих рослинок. Дуже цікаво. Дуже цікаво, що ще? Що ще ми тут розгледіти можемо? I'm pretty sure the box is filled with research material. Those fruits. Could you retrieve them somehow? It won't be easy to snatch a crate from its steel grip. I'll come closer first. Так, добре, обшукайте локацію. Обшукайте локацію. Ну, гаразд. Ось тут. Сліди це наші. Чимось треба його відкрити, я так розумію. Тобто зняти панель, за якою органи управління знаходяться. Я не певен, що нам сюди. Або щось вивело з ладу електроніку. Можливо. Ну, тобто, я поки що гублюсь в здогадках, що могло, власне, спричинити таку історію. Що нам треба знайти тут, а? Шукайте локацію. Я би щось з цього взяв би, щоб у нього забрати з рук. Капець. Геть не зрозуміло, що тут від нас вимагається. Ліхтарика немає, видимість погана. Ну це капець, просто. Тиск неймовірний.
Так, десь тут щось має бути. Можливо, тут. Чого ж воно так дихає важко? Капець. Щось таке діє на неї. В принципі, людина має власне електромагнітне поле, тому хто зна. I think their crew took some soil samples. There's this chipped rock, revealing what lies beneath the surface. Which is more metal? Yes, a metal interior. Що ще ми маємо побачити? Roots are exposed as well. They're not embedded in any rock, but in a tissue-like alloy. Metal bushes growing out of metal soil. Yeah, that's one way of putting it. So, all the bushes in this area, and there are plenty of them as I understand, appear to grow on the rock, but deep down their roots are embedded in metal. Perhaps you should take a closer look at them, Doctor. Так, отже, що виходить? Кущі ростуть на камінні, але корені їх ідуть глибоко у металеві ці конструкції. Do you have anything specific in mind? Doctor, if it's all metal, Then I'll use a detector. Right. Так, I'm checking. Give шкода me a sec. цього хлопа. perfect. Everything matches. There's metal all around. Да, And цікаво, the bushes have слухайте. a direct connection with the whole system. Воно реально виростає з цього. Interesting. Sounds similar. To the structures I saw following Gorski. Yes. Huh. Well, perhaps it's... looks like two generations. One, old, dead, a relic. Second, these bushes grew in the remains of the former generation. Hang on. Are you saying that this new generation is alive, Дуже цікаво. and the Тобто, old one used to be alive? виходить, що, типу, це попередні покоління, грубо кажучи, наче корал. Тобто, металеве це вже мертве, а ці кущі це нове живе. We can't rule it out. And you say that as a biologist? I haven't heard you mention cells, membranes, organs, or green bodies, which leads me to one conclusion. That thing is not alive, Doctor. Well, we're used to calling all life proteinaceous, especially ourselves. But that's on Earth. The universe doesn't give a damn about our classifications. Yasna, are you abandoning your profession? All you have learned, discovered, researched so far? I'm just opening up to the unknown. Да, дуже цікаво. Shit! I can't handle it anymore. Так, треба тікати звідси. Нащо ми тут знаходимось взагалі стільки? Шукайте локацію. Ага, схоже, ми роботу трошечки збили. Ну так рухайся. Я не можу рухатись. The robot disappeared. You must have broken its loop. I didn't. Так, ми збили його зі Never шляху. mind. We'll try to locate it. But first of all, get out of there now. Так, біологічна система на основі It hasn't металу. gone far. Це правда. Please follow it. Схоже на те. Так, всім гарного потіку, піду, а то наїмся спойлерів. Ясно. Лиса Тараса. Так, і що? Оу, і ця штука. Oh, fuck. Fuck, it's getting up. What? The robot? No, the antimat. You need to act fast. Move, Yasna. But No. It will kill me. Yasna? Are you alive? Yes. It destroyed the robot. Він знищив What are робота. you doing now? Оу. Oh no. Ха-ха-ха. This
probe won't come this time. Yasna, stay calm. It won't come. Так. No, don't die on me now. I'm begging you, don't give up. You can't. You can't. Він вимкнувся. Sorry. So fucking sorry. Оу, почекай. All mine. It was my decision. I decided to accept this mission. I brought us here. Що? Did I survive? Wait. You said you had a choice. Yasna, you're alive. If you could reject it, why didn't you? After a series of successful missions, are you safe now? Safe enough. And the antimat? He decided not to shoot me after all. Please continue, sir. Так. Він каже, що міг відмовитись від цієї місії. Трясся, ну засранець, ну. У що ти втягнув I'm команду? all ears. You will agree that we were doing very well. Outstanding results. That's how it ought to end. Well. Yes, I fully agree, but then it seemed this could have been the crowning achievement of the entire expedition. Just imagine. You could have at least asked us. I did wrong. I know that now. I will never forgive myself for it. Neither do I expect you to. Жах, просто жах. Да. Тобто він потайки погодився на цю місію, знаючи, що є певні небезпеки, і не сказав про це команді. Marit, she can no longer forgive you. Same goes for the others. I'm fully aware. All of it weighs heavily on my mind. Believe me, Doctor. So, if I may, I would suggest watching your next steps. There were no more antimats on the slides, sir. I'm afraid that's not the only threat around, aren't you? Of course I am. But I won't rest until I find out what happened to our people. How we can aid them. Слайд. Так. Знову ж таки він засняв, як робот несе щось. І як його знищує. І далі засняв Ясну. Фантастично. Розбитий For робот. now, you can forget about the research material. The only thing left of the Arctan is its feet. Considering all the factors, I would assume everyone in the convoy is dead. If there's anything more to learn, it's from the recording devices. The first antimat told us a lot. The second one is destroyed. You spoke about the probe. Should be a valuable source of information. And the rovers. Are they on the convoy list? Знайдіть ровер. Да, слухайте, нічогенько він діру робить. Трясся, оце зброя. Так, ровери. А ровери ж, судячи з усього, рушили в цьому напрямку. Інакше куди вони могли ще виїхати? Оце історія. That's where I came from. Where now? Звідси ми прийшли? Серйозно? Just one. It's worth checking then. А де він може бути? Роверу сюди хід. Тобто ми так не зможемо пройти? Ні. I can't go back. Дивно. Куди ж нам тоді треба рухатись? Наверх? Оу, чи може сюди? Новий прохід, It's точно. cooled down. Він трошки вистих, і там, здається, якраз видно ровер. Точно. Huh. That wasn't difficult. It's right there. Капець, скільки ж вони тут лежать? Слухайте, ну це точно не 25-й день експедиції, подивіться. Там хтось мертвий.
За 25 днів їх би так піском не занесло. SMU 6 чи SMU 8? 8 щось там. Капець. SMU 8-8. Да. Вони майже нікуди не від'їхали, я так дивлюся. Так, щоденник оновлено. Що з цим хлопом стало? Нічого, на жодній. Радар? Звук. Це годинник, чи що воно таке? Гадки немає, що ми тут ще можемо зробити. Ага, ключ. Добре. Why even bother with security measures when they just leave keys in locks anyway? Extremely unreasonable. So, let's hear it. Hello, base. This is Antka. Hello, Antka. Tesla here. I can hear you. Reporting. 25th day of the mission, 7:15 a.m. We arrived. I saw it on the We slides. encountered a terrain obstacle, but it has been removed. You can skip ahead if you would. We've established permanent access to the extraction site. Base, come in. Dr. Boza wants to talk with you. Tesla here. Over. We have a sort of discovery. Oh, I'm listening. 25th day. Base, this is Boza. Doctor. These tiny crystals contain highly advanced technology. Individually, they are slender and helpless. However, when in a group, they seem to stimulate and support each other, revealing new properties. At first, they started to emit an electromagnetic field. Okay, and then? A handful of small crystals gathered together. When in a larger group, they activated and, this is our biggest revelation so far, they started floating in the air. Did I hear that right? The larger the group, the easier, more freely, Yes. На Apparently радарі it's flying. like a swarm of вони mechanical flies. рухаються. You say crystals, or rather flies. Which one is it? Call it whatever you want. These creatures have a precise threefold symmetry, resembling the letter Y, with three-pointed arms connecting in a central bulge. Black as coal in direct light, shimmering with shades of blue and olive in reflected light. As my colleague Osterhaus mentioned, they somewhat resemble the abdomens of certain terrestrial insects. Is Markovnik there? Navigator's unavailable right now. Well, please let him know we'll submit our reports as soon as he's available. Oh, and have him send us another transporter, will you? Autonomous robots the size of flies. It's not finished. Let's keep listening. Отакої. Convoy. Anka. Отже, вони знайшли фактично колонію нанітів. Я так розумію. Але, типу, природного, якби, походження. Come in. Капець. Are you there? Yes, I'm here. І вони реально рухаються. Preparing to depart. Don't Gets tense. leave the material behind and return to the base. But why? What happened? Scouts came back from this whole city. Tesla? What's going on? Hello? Tesla, come in. Navigator speaking. Don't take anything. Just get out of there. Immediately. That's an order. Last saved recording. Amazing. Microbots grouping and flying together, similar to flies, capable of affecting other machines.
even to the point that those affected become dangerous to humans. The microbots, they must be dangerous as well. I Наніти. don't know how. Фактично. Not all people were killed by larger Фактично robots. наніти. I think I figured it Фантастика. out. Тобто, що виходить, Лем тоді собі уявив наноботів, які розвинулись природним шляхом, здатні об'єднуватись в групи, здатні певним чином до левітації, коли об'єднуються в групи, і також здатні заражати інші машини. Тобто він фактично передбачив в 1964 році і нанороботів, і віруси. Я в шоці. Це просто фантастично. Скажімо так, не природнього, але еволюційного. Ну, гаразд, не треба, Володимир, я розумію, ти вже пройшов цю гру. Так. Partially, at least. The Alliance scientists Трясця. were very clear that all of this had to do with an electromagnetic field, the field emitted by these flies. When people displayed disturbing symptoms, field measurements showed above average values. At first, I thought it was a sensoric malfunction. After all, the machines were broken. It turns out that field damaged them. So all the malfunctions occurred afterward. Why didn't I think of it sooner? Prolonged exposure to strong electromagnetic fields can be harmful to the human brain. Usually it concerns the long-term effects, months and years of unfavorable conditions. Please elaborate, Doctor. What sort of effects? Various brain dysfunctions. It may even lead to the arrest of vital organs. So that's how... Merit. Most probably. Так. Another known effect of the EM field is memory loss. The human organism continues to function normally, but the human being as such is helpless, vulnerable. Like a baby, they don't understand the world around them. Can such a person learn the world anew? Отже, що виходить? Якраз електромагнітне поле впливає на людей. I can't be sure. There's no precedence. Even if there is room for development, learning everything all over, they won't remember anything. Even language, their past, our voyages together. Let's face it, this new life of theirs will be far from normal. They'll be aged children, walking curiosities, oddities, lab rats, all that made them gone to hell. Perhaps researching those flies will help us to better aid our people. We're theorizing for now. Be worth examining. Confirm at least. Got it, Astrogator. I'll search for those containers of flies. Так, отже, нам треба шукати контейнери з нанітами. Фантастика. Ось що відбувається. Я так і знав. Я от реально так і знав. Що це якось з машинами пов'язано. Електромагнітне поле. Тобто, вони одночасно і нановірус. Ну, власне, це, напевно, що така назва їм і підходить. Нановірус. Тобто він може розповсюджувати самостійно, розповсюджуватись, але при тому це об'єднання маленьких I've located one of механізмів. the transporters, sir. Please don't celebrate yet, though. Something strange has happened to it. Get to the point, please. What's wrong with it? The outer shell is damaged. There are holes everywhere. Like from bullets? No, it looks like it's been corroded by strong acid. Наніти над ним попрацювали. Так, що тут? Ми просто записуємо, хто тут загинув, фактично, да? Напевно, треба все ж таки всередину зайти, да? Подивитись, чи там контейнери на місці. Але я не розумію, як за 25 днів місії машини могло так позаносити. The door to the cargo bay has budged a little, but it won't open fully. Потрясся. It's too awkward to squeeze in.
Щось мені підказує, що робот... The whole vehicle is just stuffed with bushes. Робот буде функціональним. Зараз він вімкнеться, як ми заліземо. Трясця. Now. I can see broken containers. No sign of the flies. Just plenty of bushes. Ну, вони, напевно, що перетворилися в кущі. Everything that comes to my mind seems absurd. You go ahead, sir. As I see it, no idea is too absurd right now. I haven't quite thought it through. Not yet. Maybe after I listen to your assessment. Well, look, I think it might work like this. The bushes and flies have a symbiotic relationship. I even consider that the flies are part of the bushes. Just like the fruits. If the flies can fly, they behave more like insects, and the bushes like plants. I see we're getting back to biological analogies. According to your profession, do I correctly conclude that you are confident that this can be a Так. В стані спокою, я так розумію, вони перетворюються на кущі і впадають в таку собі гібернацію, живлячись якимось чином з металевих Given цих the age of the конструкцій. oldest forms and the evidence of continued activity, differentiation, a particular drive towards miniaturization, improvement, and lethal effectiveness, I dare say that we are dealing with an evolution here. Far longer than that of human. Also very different. And dead. necroevolution? Mortuus evolutionis. Некроеволюція? Нічого собі. What if I said that the flies and bushes are the same thing, but in different forms? Так. When Це they одне need і to те саме move, в they різних develop формах. moving parts, the Кущі flies. і ці When they need мушки. to multiply, expand their volume, they settle on the metal substrate, form bushes, absorb raw material, Так. and they are again ready to transform and relocate to a new source, and so on and so forth. And I can tell you it's the most sophisticated form of being I've ever heard of, with all the skepticism that comes with it. Да, сумна історія. Нам треба валити з цієї планетки. Причому треба валити так, щоб, боронь Боже, не прихопити оцю форму життя з собою. Так, гаразд. Власне, щодо того, який день місії, у журналах цих хлопів було написано, що 25-й день експедиції відбувся. Бот, хто зна скільки там ходив колами. Але в той же час, ще вчора астрогатор казав, що згідно розвідданих, всі ці хлопи мали прибути через 2 тижні. А виявляється, що вони вже більше 3 тижнів тут були. Ну, тобто, я не знаю, мені здається, тут якісь приколи з часом також. Як інакше це пояснити? Просто якась чортівня. Тут все заклинило, да? Так. Записуємо інформацію, тут все засипано. Просто неймовірно. Тут силове поле, знову ж таки. А ми можемо пройти крізь? The second transporter is under a force field. It's hovering above the ground. So it is operational. Probably also in better shape than the other one. It certainly Так. looks better. The cargo may be intact then. А як же ж нам туди? The force field melted adjacent rocks. They had to run the generator on full power. They were defending themselves after all. From the swarm of flies, I presume. We don't know how large it was. They didn't capitulate. That's a good sign. Well, I don't know that. So far, I can only confirm that the field has not dissipated. Yet. I know how to get inside.
Under this field. Will you dig a tunnel? I won't have to. There's already an entrance. Так. I just need to get to it. Чи правильно я розумію, There are що powerful emitters in the center, нам десь там треба similar пройти? to those on energobots. Emitters only? Do they look like they're buried in the ground? Yeah. Напевно, що нам треба тут Then you're пройти. looking at the top of the energobot. Well, look carefully. Energobots can bury themselves in such a way that only the emitters protrude from the surface. Оце там під землею енергобот. Ага. Гаразд, гаразд. Давайте спробуємо тоді пройти ось там. Я так розумію, нам саме туди. Може, розвідка помилилась і неперевершений пробув ще рік тому. Ну, це якби дуже дивно було б. Величезний корабель, який вони самі якимось чином не помітили, прилетівши сюди на Дрегонфлаї. Ну, тобто, з загрозою, в принципі, все зрозуміло. Судячи з усього, їхні предки, ось цих нанітів, цього нановірусу, назвемо його так, вони були якоюсь більш стаціонарною формою. І просто жили в ґрунті планети. Вибух наднової спровокував великий, якби, також електромагнітний вибух. І, можливо, це якось спровокувало одну з форм життя змінитись у такий спосіб. Що вони почали жити на основі металу і в такій організованій формі. Плюс далі мільйони років еволюції. Направду, да, от якщо так просто повернутися назад, у корови та кита був спільний предок колись. Вони обидва походять від однієї тваринки, але наскільки за мільйони років вони змінились, да? Можемо собі тільки уявити. Трясся, просто фантастично. Так, зонд. Astrogator, I found their probe. Looks like it hid from the flies. Or just ended up here by pure luck. Luck indeed. This registry could be valuable, especially if it managed to photograph everything from a greater distance. Yeah, little probie. Oh, that didn't work. It flew away. Is it Не scared of хочу, you не too? хочу повертатись. I'd rather say that my lack of authorization is more of a problem than me being scary. Так, I won't be able ще to bring the один, probe down ще один хлоп unless I загинув. find a working controller. Капець, капець. Да, слухайте, так, я так розумію, ми весь екіпаж знайдемо. Так, зонд це варіант. Зонд мав записати все, що відбулося. I got inside the field. Do you copy, sir? Of course. The force field doesn't block radio waves. I suggest the following. If this transporter is actually running, it doesn't make any sense to take out the containers and carry them with you. You're going to take the whole transport. You'll have the flies in large numbers and a powerful means of transport that can fly over terrain Він просто inaccessible to висить road. на антиграві. You need to take down the force field. So Хто зна first, скільки. the energobot, turning off the force field, then transporter, departure. All clear? Так, почекайте, спочатку проба. How about I act according to my judgment, and you patiently await my request for help, sir? We can do that too. You're right, Yasna. Так, You're гаразд. there. Хід в енергобот десь тут. Thank you, sir. Але як же ж нам спочатку? Нам би спочатку дрона забрати. Тобто ми тут у відносній безпеці, в принципі. Так, щось ви активізувались. Розвідка знала, що Непереможний здійснив експедицію, зник і запропонував астрогатору з'ясувати, що сталося. Ага. Не спойлер, я не грав. Ну, можливо, як припущення, можливо. Або навпаки, роботи, яких залишила тут інша цивілізація, які еволюціонували з невідомих причин. Щодо вибуху над новою був коментар, що саме тоді зникла цивілізація Ліри. Ну, хто знає, може це і вони? Навіть не знаю. Yes, it's around here. Нам треба якось зонд Somewhere. спочатку
Ось він, ось він. Нам треба спочатку якось зонд піймати. А? Чому ми його затаргетити не можемо? Де твоє управління? Може воно в цьому, в транспортері? Силове поле треба виключати перед тим, як ми вже будемо збиратися сідати в цю штуку. Правильно? А ми не можемо в неї сісти? О, як сумно. Тобто, все одно нам спочатку силове поле треба вимкнути, да? Але я переймаюсь, що як тільки ми його вимкнемо, щось таке недобре станеться. Ну, дурнику, ходь сюди. Віддай нам слайди. Трясся, як же ж тебе... Так, ще один загинув. Може ми якийсь блок управління тут зможемо знайти? Так. Віталію, вітаю. Радий бачити. Так. Не знаю, чи знайдемо ми тут щось ще корисне. Не схоже, що ще щось ми знайдемо. Зонд там собі висить. Ну гаразд, давайте тоді що? Відкриємо. Це енергобот, який зарився в землю. Тільки випромінювач зверху стерчить. Здається, тут більш нічого немає. Давайте ще тут подивимось, може щось тут. Не схоже. Буде прикро просто, якщо ми щось важливе пропустимо. Ні, не схоже. Ну, гаразд. Що ж. Ти спускатись не хочеш, да? Доведеться лізти в цю машину. Так. Потужність щита. Just as I thought. The equipment's still active, but everyone here's dead. Да, електромагнітне поле. Send shivers down your spine. I know it's hard getting used to the sight of corpses. It's more than that. I'm starting to understand the suffering they felt in their final moments. They were left to fend for themselves. Потужність щита. Unable to do so. This one man, he even ate parts of his suit, trying to survive. Да, жорстоко. Всі загинули, я так розумію, що добило їх електромагнітне поле, або просто неможливість звідси вибратись. Так, потужність щита. І що це нам дає? The field is no longer a problem. Meaning? Disabled. All that's left is to get the flies out of there. Так, а що нам тут треба? Пані Ясна, що ми тут взагалі шукаємо? Перемикачі. Що ми тут шукаємо? Дивно, начебто нічого. Але установка цікава. Вона створювала електромагнітне поле.
Я не знаю, на що ми сюди залізли. Просто тому, що могли? Чи що ми тут маємо ще зробити? Спосіб потрапити під силове поле. Так, знайшли. Так, чого я не зробив? Тобто, чому все ще ми щось тут начебто маємо зробити? Добре, вийшли. Давайте спробуємо сюди вийти. Так, силового поля більш немає. Дрон десь літає. Ця машинерія стоїть, чекає. Ну, тепер ми можемо на тебе піднятись? Схоже, що так. Гаразд. I'm climbing onto the hovering transporter. Before you leave, though, please check that the cargo is intact. Так, вантажний відсік. Так, закрили ті двері, відкрили ці. All good. I hope. Так, Will this really help our people, Astrogator? It will, I'm sure. So, what? Off we go? так, тобто треба доставити ці штуки, да? Ясна, what are you wondering about? What if we're making a mistake? Maybe I shouldn't take the flies off Regis. Maybe it's better to leave them alone. Here, where they belong. What are you... I just worry that we might spread this threat. Так, And так, the так. tragedy of one planet Так, так, так. becomes a tragedy of entire galaxies. Цю біду краще лишити Not to тут. mention all humanity. Forgive me, Doctor, but that sounds a bit overdramatic. We can handle some mechanical flies. Humanity survived worse. And you sound like a fool, sir. How can you be so sure? We were clueless just a moment ago. We've only just begun to understand what's going on. But you already know how to handle it. Yasna, I promise you, we'll analyze everything thoroughly. Now we need to focus on getting you out of there. Can we at least agree on that? Yes. Тобто ми не можемо їх тут залишити. Very well. Just hurry up. Так, добре, перевірити. Тривожний момент. Ха. Оу, трясця. Wow. Просто must admit. фантастика. Я так розумію, Amazing. за допомогою електромагнітного поля вони якось рухаються, якщо вони I'm watching металеві. them, nothing more. Don't worry, sir. What? Some goddamn black holes opening the stratosphere. And you say not to worry. Just look outside, Doctor. See for yourself. Воу, щось не так пішло, да? Якась чорна діра відкрилась? Що? Що? Що, куди бігти? Що робити? Так, закритий контейнер. Що нам треба зробити? Ясця. О, How трясся. large a group of these flies could be. I can tell you, it can be gigantic. I know. I can see it from fucking orbit. What are you waiting for? Get out of there. А, ми не можемо рухатись ніяк. Ну, тобто, взагалі ніяк. А закрити цю штуку. Капець. Добре.
Фантастика. Вони не хочуть, щоб їхніх, не знаю, чи можна це назвати братів і сестер, забрали з цієї планети. Я так розумію, що мошки проти. Я ж кажу, треба було їх залишити. Капець. Просто відлетіти з цієї планети. What? Hello, Дрегонфлай. So I sure. fell, but Флешбеки? everything's all right. I'm fine. Oh shit! They're alive. These pressures. Something's flying out of them. Це паралельні реальності, чи що воно таке? Those creatures! They're the ones doing it! What? Що відбувається? Так. Fuck! The same thing over and over again! No wonder we finally ran out of luck. Too much of this damn curiosity. Who needs to know what might kill us? We're getting killed anyway. My people. Antimatter guns. Toss. Quad wiped out. I don't know if I should interrupt your speech, sir. It is quite interesting to listen to. Yasna! This is too much. I'll ask you how many times already. What the heck? Як ми тут опинились? Please forgive me, Astrogator, for continuing to, well, be alive. You know that's not what I meant. If it weren't for me, you could have just flown away, sir. That's not true, Doctor. At least we learnt the truth about this planet and the inorganic beings that inhabit it. What good does that do us, though? We know the cause of the stupor. Maybe we can find a way to cure Koval. If anyone from the Alliance survived, and they already started their research into a cure. I wouldn't count on it. It's more likely they're all dead. Not necessarily. It's a large base, and I only found a few bodies. The rest of them must be somewhere. Or you'll find more corpses, Ясна. Да, слухайте. Пум-пум-пум, аеростат відсутній. Цікаво, і ми поки що не можемо нікуди рухатись. Дуже дивні дива відбуваються. Так, чи плануєш пограти в острів? Поки не планую. Вітаю, Андрію, поки не планую. Так, аеростат Hey. відсутній. Something changed. The balloon over the base disappeared. You mean it flew away, or did it fall to the ground? Oh, I hope it's the latter. If it caught the west wind, it would have fallen in this area. Так. Угу, ось він. We're lucky. It's hanging from a cliff, close to the ground. Can you get to it? Unhook it. Так, тобто нам тепер треба аеростат цей дістати, да? Maybe that won't be necessary. Так, добре. Oh, shit. Somebody's here. If all you're seeing is dots on the tracker, No. I can see them with my own eyes. Люди. Two of them even. two Але, people. але не alive. рухаються. Where did they go? Have you lost them? Well, I can't see them now. They were here just a second ago. Are you sure? What did they look like? One was wearing an Alliance suit, a green one. The other one,
I don't know. He looked different. I see. And now they are nowhere to be found. Damn right. Doctor, I know what I saw. 2 people alive. Some of them survived. and you're going to look for them. Yes. I'm glad we understand each other, sir. I suggest Так, focusing on what's certain. That balloon is still there, is it not? отже, If it ми had сюди operational прибули cameras, we на might get some цьому. answers. You don't have to convince me, Astrogator. I'm Так, going. і нам The напевно, road що is в цей nearby if бік. needed. Good to know. Ніт, ніт, ми не можемо Thank тут you. спуститись. І тут не можемо спуститись. How Отже, are you нам feeling? в цей бік. Як ми почуваємось? Quite Добре, alright. а ви? I had you worrying again, didn't I? Так, Please don't mind me. I won't Де ми turn маємо grey a second time in спуститись? my life. хто знає, де ми маємо тут спуститися? Як це має відбутись? Нам розвернутись треба, да? You know what, sir? It was these flies from the very beginning. What do you mean? My accident, for example. It's true, I hurt myself badly back then, damaged the radio. But that's not why I lost my memory. Soon after, flies flew from the bushes. Right. There were bushes there too. They subjected me to an electromagnetic field. Moreover, I believe the same thing happened to our people in the camp. To the antimat in those tunnels. And to the whole convoy. Yes. Так, оу, ровер їде. What? Їде ровер. Ровер сам приїхав сюди. Що? Хтось допомагає їй, чи я просто побачив щойно, як гра трошки глючить. Ровер же ж приїхав сюди, ні? Ха. Як дивно. Дуже дивно. Ще й запасний набір тут є якийсь. Дуже цікаво. Ну, гаразд, припустимо. Так, дуже лінійна гра, але хороша фантастика. Цікаво, по якій книзі. Так, по книзі Непереможний Станіслава Лема. У 1964 році написана була. Так, гаразд. Поїхали. Гадки не маю, куди нам тут правильно. Так. І далі, напевно. Сюди кудись, да? Чи зможемо ми там спуститись? Я взагалі не впевнений, що зможемо. Не зможемо, так? Судячи з усього, ні. Гаразд. Отже, сюди. Так, добре. Тепер, в принципі, я б на місці головних героїв просто думав би, як звалити з цієї планети. Ну, дійсно. Тут занадто небезпечно. Вже стільки народу тут гігнуло. Нащо тут ще залишатись? Знову буря? Чи мені здається? I'm getting close to this Так. fallen balloon. Схоже, там знову буря. Чи ні? What's so funny? Oh, nothing, sir. It's just, in my mind it sounded like the title of some Renaissance painting. The fallen balloon of Regis. Yes, exactly. Так, що ж він нам покаже? I found the recorder. The fallen recorder of Regis. Please stop.
Так, повернути. Так, видати слайди. Там має бути їх чимало. Він ж там висів дуже довго. From the top. Let's see. The 25th day of the mission. Morning. 25-й день місії, ранок. The balloon goes up. You can see the immediate surroundings of the base. They're operating at full capacity. The base is active. Угу. База активна. Гаразд. Працюють наповну. 25-й день. Так, транспорт на схилі. I didn't see that from below. They parked several vehicles on top of a nearby hill. Так, Андрію, я ж відповів, що не планую. Не планую грати у острів. Так, мушки підігнали нам ровер. Ха-ха, можливо, можливо. Так. The balloon is moving away from the base, Which direction? approximately south. Далі він полетів цей аеростат на південь. Гаразд. It found some water reservoirs, many of them. Так, далі він знайшов велике озеро якесь. Rocks, water, sand. Anything noteworthy? Навіть No, not багато. really. No people, units, nor significant changes in the surroundings. Так. Нічого окрім води, скель та піску. The balloon's completing its loop. It seems quieter at the base. But there's still a few people. Так. Група людей, новий транспорт. Two vehicles that weren't there before. They're grouping up. A dozen people gathered in the square, next to the vehicles. Так, тобто аеростат зробив величезне коло, і тепер вона бачить, що з десяток людей зібралися біля двох транспортів. They've left. There are no vehicles. There's no one. І They must виїхали. have set off towards their old base. Тобто вони поїхали, можливо, до корабля або до першої бази, на якій були. But why didn't they wait for the convoy to return? Maybe they didn't know the others were in trouble. Doubtful. It was after the Cloud's attack. Well then, apparently that's how the Alliance treats its people. Lousily, without dignity. Постає питання, чому вони покинули свій конвой, тобто не дочекалися них. Можливо, знали, що ті загинули? The subsequent shots are similar to each other. They show an empty base. Далі тільки порожня база. There are actually quite a few of these. Знімків багато. Oh. Captured the moment I entered the base. Так. І момент, коли ми прибули на базу, він також засняв. And it's empty again. І знову порожня. At 2 o'clock in the afternoon. I was on my way to the convoy by then. So we won't find out anything else. Так. Оу, людина. Wait. You're wrong. Someone was in the base. A man. So he's real after all. I knew it. I told you. That you did. Please forgive my doubt. But where is this man now? And can we expect any more? Так, і що далі? Тобто, все ж таки після неї людина з'являлась там. I think he's near the base. Judging by the last slide, the Alliance must have a hideout there. And we need to go back, I guess. Так. І це десь неподалік від бази. Дуже цікаво. Капець. Рушайте до сховку Альянсу. Ми нарешті об'єднаємося з цими хлопами чи ні? Ну, тобто, You know, Doctor. по всьому виходить, The що... travel have instilled a certain conviction in me.
I think people Всі can be разом more в цій dangerous дупі. and deceitful than anything else we may encounter on our journey. I know that. Sometimes I think the presence of humans is the worst thing that happened in space. Or to space, even. Then why do you insist on seeking them out? I feel like I have to do it. Так, куди нам далі? Знайти сховок. Сховок. Стоп, а нам не туди. Хо-хо-хо. Ми не в той бік їдемо, трясця. Так. Здається, знову буря зараз буде. Щось у мене таке стійке відчуття. Так, право-ліво, куди нам зараз? Нам зараз направо. Ну, дійсно, 100 людей так от, щоб взяло і зникло просто. Це ж не така вже і легка історія. Ага, ще один зонд. Oh, that probe again. Is it flying near the base, within range of the control center? Affirmative. Так, і схоже, тут попередня їхня база. And? Do you expect me to rummage through the enemy's equipment? Again? Well, in my opinion, the more we learn while delaying our encounter with the Alliance, the better. So, Так, what will it be, останнє, Doctor? де ми його бачили? Тут схованка, да? Має бути. Перевірю записи, зараз вони не мають значення. Знову записи. Давайте шукати вже, The probe врешті-решт, isn't that important. людей. I've seen enough of their slides. I know enough. Десь тут наліво має бути. Так? Ну, дивимось. Так. Виходимо. Ну що ж, схованка Альянсу. Добрий вечір. Де тут можна залізти? Сховок. I could have spent countless days in this base and still not discovered their hideout. And it's right above my head. Так, All I needed to do полізли. was look up. Полізли. this means there's a view of the entire base from up there. Так, а вони I'll нас, confirm when I до get речі, скорше за все бачили. Yeah, Ці I хлопи. think so. Якщо вони там давно I сидять. know what's on your mind, sir. I could have been under surveillance ever since I arrived here. Don't turn off your tracker. Maybe it'll give you a slight advantage before meeting them. Так. Каже, вімкніть радар, да? Не знаю, як може він детектити ворогів? Ну, тобто, це якось дивно. I'll have to climb without safety equipment. Theirs is nowhere to be seen. No alternative route? То тут якось повзти треба. I'm all right. I'm almost there. Капець, просто не доктор Ясна, а Лара Крофт. And do what? As far as I remember, we ran out of options here. It's just, if I were you, With all due respect, Astrogator, it is me being stuck on this surface. So if you let me, I'll take my chances. And I will find the man. Да, нам треба зустрітися з людьми. Все ж таки, коли спільна небезпека, то люди є люди. Розбіжності це таке. It made the climb worth it already. so you're on top. Yes. Да, Activity within radius? нас точно I heard no бачили. beeps. Нас I see no точно dots. бачили, 100% бачили, як ми там ходили, гуляли. Shit. Оу. I found him. Very well. Now keep your distance and be careful. It's too late. What? I can't hear you. It's too late to keep... Yasna, what is it? Why is it too late? Yasna, speak to me. He's looking for others. He's... You. What have you done?
Shit! He found you too. Why? And he's blaming us. Так. What did it gain you? That's not good. Listen, I don't know what you're blaming me for. Get up. So much for talking. Yasna, don't provoke him. If you would just listen to me for one moment. I said get up. Так, добре. Принаймні, це людина. Ще одна жива людина. Гаразд. У нього є робочий бот. You don't need to be afraid. I come in peace. Huh, save it. I guarantee you'll have time to talk later. What a... Just keep your mouth shut. For your own good. Okay, stay calm. He's going to lead you to his superiors, which is good in theory. Although... Так, добре. Він не дуже дружньо налаштований, але принаймні жива людина. О, капець. Не знаю, скільки годин всього ця гра, але реально ми величезний шматок її провели на самоті. Гаразд. Don't move. Бот, You didn't even бот. spare the Arctan. Got some nerve to unleash such murderous shit. Hey, don't turn around. Так, в чомусь він нас звинувачує. Схоже, він думає, що ми якось причетні до всього цього. You're a scientist, just like me. Yasna, what are you You doing? don't shoot at people. Shoot. He has a gun. I'm a technician, smartass. Firearms are chemical weapons. What's the difference? Same outcome. Look, I know that people have died. Your comrades. But you have to understand. Huh. I see you're no longer pretending. Listen, you'll stand before the astrogator or the entire council. That's right, It's obviously. really not necessary. But if you try anything, I'll do it. I'll shoot you. Yasna, I don't know what you're trying to do, but he sounds serious. There has to be a way. Take it easy, please. I'll handle him. Huh? What are you babbling on about? You have a death wish. Only short answers from now on. I'll ask the questions and you'll answer with a short yes or no if you think it's safe to do so. Or some code. Maybe grunts. Do you understand? Do as you see fit. I'll help as best I can. Is Так, there треба, anyone треба else? від цього хлопа шифруватись тепер. Apart Sure. from him? Okay, leave it, Yasna. Let's focus on something else. Start, damn it. Do you want to tell me something about this man? Something about his appearance, maybe? When it rains, it pours, huh? Does it concern his outfit? Which part? Legs? Torso? It's about his torso? Must have misheard. Let's try again. Так, Does капець. it concern Come on. legs? Torso? Head? Hands? It's about his hands? Still no. This won't work. Та що, But there's що? something very particular about this individual, but I may never know what. А що з ним не так, власне? It works. Let's go. Break time's over. I can hear something's happening. Так, гаразд, дістаньтеся You з could поки. ask. Where are you taking me? You came here yourself. So what are you expecting, huh? Don't risk it. Let it go. So, you want to lock me up in a dark cave? And keep me there for who knows how long? Oh, relax, not too long. Our people will be here any moment now. Так, навіть бластер, як на малюнках в радянських книжках. Ну, власне, не тільки в радянських так малювали. Це, в принципі, бачення фантастики тоді таке було. Yasna, I'm losing you. О, The signal is цікаво. getting weaker. Екран. Wherever it's Екран taking you, металевий. won't be able to communicate. Get in.
Ну. Та пішли, ну. Ясна, I'm here. I'll do everything in my... Врешті-решт. Так, гаразд. Хай йому грець. Куди далі? Сюди? Тобто вони якось екранувалися, я так розумію, від цих мошок. Розумно, розумно. Туди, куди кабель іде, да? Капець. Знову темні печери. Та що ж ти будеш робити? Просто фантастика. Sit here. Так, гаразд. Dare move. Гаразд, пані та панове. Я думаю, ми поставимо на сьогодні тут 3 крапочку. Події дуже цікаво розвиваються. Ух. Ми отримали досягнення уцілілі. Супер. Да, мені прям кортить зрозуміти, що з ними та як. Да, але схоже, не всі розум зберегли, да? Цей хлоп, здається, не дуже зберіг. Капець. Гаразд, пані та панове, я хочу нагадати вам, щоб ви поставили вподобайку. Якщо ви дивитесь у записі, то залиште позитивний коментар. І також підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Також, якщо ви маєте можливість та бажання підтримати мою творчість, ви можете це зробити, перейшовши за посиланням на сторінку подяк, посилання у описі під відео, або скористатися функцією спонсорства YouTube, або також за посиланням пригостити мене кавою. Каву я дійсно люблю. Що ж, на цьому буду завершувати на сьогодні. Ми обов'язково продовжимо з цією чудовою грою. Я думаю, або завтра, або післязавтра. В будь-якому випадку слідкуйте за анонсами. Дякую, що дивились, дякую, що були зі мною. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.